Напередодні ж з рук терористів вдалося звільнити 16 українських військових. Це бійці 20-го та 90-го батальйонів. Ще наприкінці січня вони вивозили із зони АТО поранених та загиблих товаришів, але заблукали і потрапили в полон. Подробиці від нашого кореспондента на передовій Володимира Михайлова. З полону терористів вдалося звільнити 16 українських військових. Це бійці 20-го та 90-го батальйонів і двоє чоловіків з 2-го полку спецпризначення. Звільнення українських військових відбувалося саме на цій трасі, яка веде прямо до Донецька, у повній темряві, під прикриттям лише російських журналістів. Серед полонених був і військовий капелан, який віз гуманітарну допомогу Артемівську і натрапив на блокпост бойовиків. Пригали, били, при затриманні це було. Стріляли, тобто угроза життю була, зразу, як чайки накинулися, що можна було вкрасти з машини, вони вже то покрали. Ми стояли на колінах, плювання в лицо. Відчування, так сказати, моральний тиск. Але навіть у полоні, каже священник, хлопці намагалися зберегти честь і гідність. Співати шепотом гімн України. Ця жінка не бачила сина понад 2 місяці. Боєць із тих, кого називають кіборгами. Він забирав поранених товаришів із Донецького аеропорту. Пробув у полоні 75 днів. А ви з ним тримали якось зв'язок, виходили? Ні. Красний Хрест йому дав 2 рази подзвонить. Більше ми з ним зв'язків нема. Як дав Красний Хрест нам подзвонить. А так ми обращалися і в СБУ, і... Куди ще? Ну, скрізь, до президента обращалися, до нашого. Ми дякуємо йому, що включили в списки мою дитину і поміняли. Хай надіються всі батьки, і ми думаємо, що всіх поміняють. Хлопці розповідають, бойовики не раз намагалися перетягнути їх на свою сторону. Там, де нас допитували, обращалися жорстко, нормально збили, ну, як допитування робили. Казали там, що бачите, що там Україна робиться, може до нас перейдете. Ну, ми, ні. Пропонували, ну, ми не залишалися. А взагалі були там і росіяни, і якути, і чечени, а це, ну, як плянували. А це відео одного з російських пропагандистських каналів. Жінка, яка називає себе захисницею прав бойовиків, запевняє, що в них більше полонених українців немає. Але це відверта брехня, кажуть члени переговорної групи. По нашим даним, знаходяться 189 чоловік вооружених сил України. Плюс определенне кількість бойців Національної гвардії і небольшое кількість бойців добровольчих батальйонів. Їхнє кількість варіюється где-то 8-10 чоловік. Ми уточняємо. Да, порядка 200 чоловік. Сьогодні бойовики повинні були віддати ще 3 наших армійців, однак в останній момент з невідомих причин передумали. Володимир Михайлов, Оксана Ткачова, Роман Щербаков, Євген Доненко. Факти ICTV.